Вітаю всіх з вами. Я Надія Васьна та Надія Васьна Шоу. Дякуємо нашим захисникам за сьогоднішній день і дякуємо якраз тобі, Ілля Жевець. мій гість. Це головний сержант Північного Київського територіального управління Національної гвардії України, герой України і наш захисник. Привіт, доброго дня, Слухай. Надія. Стільки позитиву гумору від тебе просто виходить, Це я не знаю. В мене завжди військові заряджають позитивом, неймовірно, ви проживаєте такі складні дні, такі складні ситуації на фронті, але потім переїжджаєте на велику землю і заряджаєте мене і не тільки мене, ось цією посмішкою, ось цими очами. Як це тобі всіма дається, я не знаю. Це мабуть індивідуальні особливості і позитивний настрій до життя і. Цінування часу, який є, та й все. Ну, є час, що витрачати на якісь там. Ну, нема чого сумувати. Ну так, да, звісно, є війна, є втрати, є. Але блин, ну, зараз сонце світить, ви гарно виглядаєте, бігають діти, шуткують. Слухайте, ну, є чому радіти, чому не радіти. О, а так і написано в інстаграмі: нестримний, позитивний оптиміст. Вдячній долі, що обрала мене бути українцем. Ну, закоханий в Україну. Ну, так і є. Я б слухала твоє інтерв'ю, одне з ну реально щиро, хочеться в твоєму обличчі подякувати всім хлопцям, дівчатам, хто нас боронить з 2014 року. Ну це просто ви неймовірні люди. Всі, а от ми зараз і живі, здорові, гарно виглядаємо просто завдяки вам. І на превеликий жаль, не всі це так розуміють, не всі це так відчувають. От як тобі людині, яка постійно не дивлячись, а давай розберемось так. А ти сержант, головний. Для... Ну, і посада, і звання воно і... так пересікається, воно трохи е, заставляє людей іноді плутатися. Тому що в мене посада звучить головний сержант, і звання моє військове також головний сержант. Во. І для таких людей, як я, звичайних людей, це е, так умовно сказати топ-менеджмент армії. Е, ну, Відносно можна сказати так: нижчий рівень топ-менеджма чи середній рівень, можу правильно сказати так. Бо є ще головний сержант Національної гвардії, є головний сержант Збройних сил, є головний сержант сухопутних військ, вони вже я буду рахувати ну, вищий топ. Свою посаду я, напевно, буду сприймати як середній рівень топ-менеджменту. А хочеться дібратися от туди? Та туди. Хочеться перемогти. Тобто немає такої, знаєте, кар'єрної амбіції. Е, є посада, є розуміння, що ти можеш щось створити, щось змінити. Це, і, і ти це усвідомлюєш. Коли я був головним сержантом взводу чи просто кулеметником, знаєте, в мене було е, розуміння, ну, поле моєї діяльності, да, там, зумовлено ті обмежено там моєю діяльністю кулеметом, да, стрільбою. Там. Коли я був сержантом, моє коло впливу трохи розширилось. Да? Я впливав на людей, на свій підрозділ. Зараз я став в мене підпорядкування 9 частин, ну моє коло розширилось. Я хочу розвивати країну. Я хочу, щоб вона була найкраща, найпотужніша в світі, яка вона є. Е, тому я ну все в мене є інструменти, є посада, можна все робити. 40 років головний сержант. 40 років. <гум> <гум> Шо, не, не, не треба Нагадала, була. я і забув, я думав, мені 25. <гум> я і забув, дякую, Надя. <гум> Розрахуємось. Насправді, я просто, коли а, намагалась розібратися, от я 10 років спілкуюся з військовими, але в мене така каша з посадами. У вас ще іноді бувають такі довгі посади. Вони mm. якось там вот Ну То ну, для просто... цивільних складно для військових все просто. Ну да, от ми з Юлією, якраз яка займається всім увагу хлопцями по піар-питаннях, та що вона каже: для мене це нормально. А я сижу, ламаю його, записую. в мене там мізки просто ну, Це Те ж саме, щоб я до вас прийшов. Ви б мені показували вашу структуру, що як устроєна. То я би, мабуть, спотів би і втратив би свідомість, ну поки би все зрозумів, тому це нормально. Особливо, коли ти знав, почав мені тик, викати. Викати? Чому? Все. Я перепрошую. Згадав свою, що я хочу бути вічливим. Надя більше так не буду. Все слухаюсь. Ні, насправді часто так буває, що до мене друзі приходять в ефір 20 років, спілкуємось, хопа садяться, включається ця червона лампочка. І, а, все. Я... І всі починають на виймені казати. Я говорю, зараз... в смислі? Ми вже стільки років, друзі. Гаразд, а, я знаю, що навіть уявити не можу зону відповідальності. Тобто на тобі ти контролюєш дев'ять а... з гвардії. Ч... Час... Сержантський, сержантський склад. Яка це кількість людей, плюс-мінус? Ну, давайте так. відносно, там є бригади, є полки, є батальйони. Ну давайте, щоб багато не забігати, в одній бригаді зараз плюс-мінус десь 5-6 тисяч, ці дві бригади 10, ну плюс-мінус десь, а, але це загалом військовослужбовців. Ну давайте плюс-мінус так, трохи більше 10 тисяч. Ну, то нічого страшного, чого воно капець. Тож не діти мої, 10 тисяч дітей, що їх треба там со сковоросу. Є сержанти, є ієрархія, є структура, воно все працює як в державі. Президент аж також, там, ну, скільки, яке ж населення. Але ж він справляється, в нього є міністри, заступники, так далі. так Ну, далі. просто величезна зона відповідальності. Дивіться, а у мами і у тати немає відповідальності? Велика відповідальність. Яку вона виховує дитину, що вона буде? У всіх є відповідальність. Жити це відповідальність, та і все. А можна, ну, бути там менш, менш від безвідповідповідальним, ну і ходити там таким зарошим, беззубим там, спросить шукати, чи ще щось, чи, наприклад, Росію підтримувати. Це вообще. Взагалі... Унікає дно від... безвідповідальності, якраз до цього а, коли на війні ти на фронті а, спочатку АТО ООС, 14 потім, року, так. А, і вже З невеликим перервам. Перервою. Ну так, ми поговоримо про твоє поранення, про uh -huh. а, ампутацію чи, стопи, а, але не до цього. От ти зараз а, в Київ приїжджаєш, бачиш людей, які ходять тут, живуть, слава Богу, завдяки вам. Uh, і в тебе немає такого величезного контрасту, що там одна реальність на фронті, а тут взагалі інша реальність. Як uh, вона поєднується? Дивись, на дивись, Надя. Давай так: не завдячуючи нам, люди тут живуть, а завдячуючи усім нам. Бо завдяки вашій підтримці небайдужих людей, ну ми можемо робити свою справу. Держава наша живе. Тобто, тут треба казати дяка всім нам. Безумовно, військово більше ризикують, але вдячні всім. Більше ж лиш правильно, їздила, подала під обстріл. Якщо б не твоя допомога, ну наскільки ми були б ефективні? Тобто тут питання риторично кому дяка. Всім нам дяка, всім українцям. Е, стосовно твого запитання, дивись. Е, це все не можна казати <кій> об'єктивно. Бо на кожний свій проміжок, дивись, коли я повернувся в 22-му році е, спустя 5 місяців жорстких боїв. Е, ми вирвалися там на п'ять днів, п'ять діб додому. Я побачив да, контраст. Потім я приїхав в кінці 23-го, у нас була там три тижні відпустка. І потім я поранений, зараз війна. І це все різні, різне бачення. Коли я перший раз приїхав після жорстокої війни, п'яти місяців, знаєш, я бачив, як от я просто приїхав, діти гралися на майданчику, я просто сів і завтикав. Ну, чесно, і мені так було приємно, дивлячись, як діти гуляють, не бігають, бо там в Рубіжному, Донецька, діти бігали під обстрілами, сиділи в підвалах, грязні, Доїдали корку, коли ти давав сухпая, там, гале чи якийсь жем, ну вони раділи. А тут діти бігають, граються, там, купують морожене. Де хлопець з дівчиною тримає за руку. Ну, ти знаєш, для мене це було ну, просто клас. Я розумів, от коли люди можуть, я бачив, сидять в кафе. Чоловік з жінкою розмовляється і посміхається, вона йому <сміх> посміхається глазами. Я думаю, ну клас. Ну, оце життя, за це треба боротися. Я не хочу, щоб то нічто під назвою Росії, що воно собою несе, принесло, все це убрало. Безумовно, в Росії там також люди зустрічаються, все, але ж то все не так. Вони ж, ну страшні люди, для яких немає нічого людяного. Потім, коли я повернувся в 23-му, приїхав на три тижні. Ну, мене також радували люди. Ну, я просто сам по собі позитивний людина. Якщо знаєте, можна на чомусь хорошому, завжди можна знайти щось погане. Я намагаюся, знаєте, як казав мій командир, якщо більше плюсів, аніж мінусів, ну, ситуація взагалом позитивна. У нас в цілому сплошний плюс. Є багато мінусів, але в сплошному плюс. Завжди можна знайти, в чому можна розчаровуватись, на щось можна дивитись зі зрадою, щось не так несправедливо. Ну, але ж це, треба позитивно дивитись. Є життя, є час, є час кохати, є час жити, є час розважатись, є час, е... блін, зустріч... зустрічати з друзями. Це, ну, все, вогонь. Чого, чого жалітися? Ну, так, да, є несправедливі моменти, але ж їх багато, то що на них там? Ну, якщо на них всіх дивитись, то можна вже і повіситись. А, слухай, а тобі не прикро, що, наприклад, у тебе нема такої можливості так часто от відчувати ті емоції, про які ти тільки що сказав? Ні, от особисто в мене немає. Тобі ну, в мене я не задоволений від цього? життя. Я закоханий в Україну, я закоханий в людей, кохаю свою дружину, побратимів. Хоч воно буде звучати, кохаю своїх побратимів, таке. Вже відчуваю, як мене буду тролити. Ні, ну я займаюся улюбленою справою. я... Для мене ж зараз серці пише вогонь, щоб Україна перемогла і розвивалася, і щоб ми відстояли свої, вийшли з цих складних умов, переможно. Ну, все, я живу з думками. Ну, може, я трохи навернуся. Зараз то скажу в нього, що родини немає, дітей, що ми нема чим займатися. Я скажу: ну, прикинь, є, але мені це в пріоритеті. От мене, ну, воно мене пре, мене, мені подобається. Мені хочеться щось змінити на краще, і коли мій час прийде вже. Мене не буде, щоб воно жило і давало людям людям позитив. Знаєш, як дерево посадити, воно виросло, дає тінь, дає плоди. Тебе вже немає, там років 200, але під цим деревом гуляють діти, беруть плоди. Хтось відпочиває і каже: Блін, як тут класно! І воно робить таку атмосферу, знаєш? А як ти гадаєш, ми, люди, які здебільшого живемо в мирних містах? Так, Київ обстрілюють, інші міста також обстрілюються. Це жахливо, це погано. Але це не як в порівнянні не йде з тим, що відчуваєте ви. У вас е, більше цінність життя, бо якось. От ти сказав просто про позитиви, про які ми, як мені здається, на великих землях ці, в Києві забуваємо. Тобто ага. воно приїдається. Надя, я тебе почув, може тебе перебій? Я хочу вже Треба. відповісти. Просто півпіс. Дивись, <хи> е, у вас проблема у цивільних. Е, ви не так цінуєте час, як ми військові. Дивись, якщо мені сьогодні позвонить побратим, якого не бачив рік. Каже, друже, у мене є пів години, а це пів 12, а в 12 комендантська. Треба хоч кави випити. І я приїду. Я не буду переносити зустріч. Якщо є можливість, от я буду жити тут і сьогодні, тут і зараз, знаєте, як психологи кажуть, жити тут і зараз. До повномасштабного вторгнення для мене це було незрозуміло, що як на війні я зрозумів, цінність того спілкування, от ми зараз сидимо, спілкуємося, я отримую задоволення. На війні це так само, але через секунду тебе чи мене не може бути. І все, це нема світу. І треба цінувати, от прям секунду, яка вона є. І от і все. А у вас, цивільних, ви також живете все, але ви себе можете дозволити там витрачати час на якісь там образи, якісь там розмови. Ну, Але ж я ж не кажу, я просто пройшов, все ж, якісь <клухи> випробування, да, вийшов в них. Це мій досвід, воно мене так сформувало. Я не кажу, що так потрібно бути, але щоб. Цивільні більш цінували час, який в них є там. Я розумію, там хлопець, дівчина можуть посваритися, але щоб не розмовляли там, два дні, три, там, щось доказували, просто там образились, 15 хвилин, все підійшов, що там маленька, малий там. Все, давай, мір, мір, все. І все, і далі радіти життю. Ось. Як у тебе з дружиною складаються відносини? Та вогонь. Що я ще можу сказати? Вона ж буде чути. Ні, насправді все добре, вона, вона мене підтримує, радіє за мене, переживає. Просто я скажу їй складніше, ніж мені. Я став жорстокіше, став прагматичніше, і якщо деякі речі її можуть там затронути душевно, я скажу, а що тут такого? Ну, це живий, все, треба, ну, не треба не а вона ну, не може так. І я вже починаю. Тому що ти вже чукати. на іншому рівні. Так, да, на іншому рівні. Да. Але вона мене підтримує, дякуючи їй, коли я був поранений, і взагалі мою службу ну, це дуже круто. Яку тоді ти можеш дати пораду? Зараз багато жінок опинилися в становищі, коли вони підтримують своїх чоловіків, які раніше ніколи не воювали, не служили, але пішли чи добровольцями, чи їх мобілізували. Тому що реально, коли людина йде на фронт, особливо вона не була підготовлена, вона не, не служила в армії і не планувала кар'єру військовослужбовця. А, і, от такі зміни в житті на людей дуже по-різному впливає, хтось дуже сильно. Ну що я тобі розповідаю? Ти, я ліпше розумію. за мене знаєш. Е, Надя, дивись ну це буде сухо, прагматично і жорстко. Давай ти готова? Я завжди <сум> слухаюсь. Дивись. Е... Це не те, що порада, це просто скажу свого досвіду і свого спостереження. По-перше, цим жінкам треба об'єднатися сіми чоловіками, чоловіками, які пішли, щоб вони один одного підтримували, тримали зв'язок. По-друге, не фокуватись на чоловіки, що все, на ньому все, він зараз на фронті, і за нього переживати, жити 24 на 7, як він. Це звучить сухо, але треба жити, продовжити своїм життям, розвиватись, ходити на роботу, виховувати дітей, але з думкою, що в тебе там чоловік і час і часу про це турбуватись. І плюс себе готувати до того, якщо з чоловіком щось станеться. Або він буде поранений, важко чи легко, або його зовсім не буде. Щоб в неї це не було стопором, а вона продовжувала жити. Це сухо, прагматично, але це сьогоднішні наші реалії. І, на жаль, треба це розуміти. І коли Жінка до цього пройде ці етапи. В момент, коли повернеться чоловік, чоловік до неї, це буде просто інші відносини, які будуть цінуватися, і не буде часу на якісь там непотрібні речі витрачатися. А ти давно помітив те, що ти перестав вже мислити так, як. Ну, Я думаю, раніше ти також ображався на якісь то маленькі речі. Якісь то речі тебе могли засмучувати. Зараз із-за війну. Так я війна впливає негативно, чи важко страшно чи позитивно, але все рівно ти сказав, я став жорсткіше, я вже не сприймаю ті речі, які я раніше сприймав. У тебе давно цей перелам стався? Е, все ж таки ти 10 років. Я скажу об'єктивно. Взагалі, я себе почав класно відчувати і осознавати, себе, коли почав працювати психотерапевтом. Я чотири роки ходжу до психолога, час від часу працюю. У мене немає психологічних проблем, але це для відносин, для розуміння суспільства, для служби для, і для свого розвитку. Але з повномасштабним вторгненням я тобі скажу: е, ну, мабуть, з повноштабним вторгненням я трохи став сухіше, прагма, прагматніше. Я думаю, Прагмат нас почули, зрозуміли. Прагматичні. Спортсмени військові зібралися. Єдине, що наскільки ouais. я став прагматиним. Yeah. <mu> Нічіше. Настільки я став сентиментальним. Я можу подивитися, як дитина йде з мамою за руку чи за тата, і вона щось, і я можу розчулитись і розплакатись. А є деякі речі, там, я можу просто сказати: ну, нічого страшного. А для людей це буде просто щось. Він скаже, ну, він сухий, він, коротше, жорстокий, він дерев'яний, типу, кремінь. Але ну, там нічого такого ну, взяв і вирішив, от як там щось там посварилися, все, друг друга не зрозуміло, все. Проблема у людей, що вони не спілкуються, не домовляються, не розмовляють. треба, ну є емоції. Ти в собі проаналізував, подивився про свої емоції, наскільки вони в тебе, що і як. їм оцінку. Все, пішов і вирішив питання. Все, проблем немає. В кожній ситуації треба давати оцінку, її аналіз, і потім висновки. Це як по-армійськи, є такі у армії е, АПД, аналіз пройдених дій. По-американськи там авторефендреф'юж. Все, яка ситуація, ти її проаналізував, зробив висновки, все чітко. Потім вже визначаєшся зі своїм оцінкою. там, Може ти більш чутливіше там. Там бувало щось у дружини чи у когось щось болить. Я кажуть: ну ти поболить і перестане, все, типа, чого ти типу, Може там пігулку з'їж і все. Але ж людина хоч хоче заботи, хоче турботи, і ти думаєш, блін, ну я ж не військовий датів. Ну я, я військовий, але треба. Не ну, треба бути, не да, да, да. треба бути таким і там, і там. Не, не повністю бути по Ну, Вже починаєш там жаліти такого, все прикольно, пожаліти, кішечку, знаєте, як похладити, все маленька. Скоро пройде, ти дивися, вже все, все прикольно. І так сам прикольно себе розкриваєш з іншої сторони. Ну якось так, Надя. Бачу, які речі воно дійсно для вас вона здається. Я також іноді ну, хлопцям там скиглю щось, а я то, то. І я розумію, що для них це просто звучить як абсурд. З іншого боку, а мені так хочеться сказати, що ну, да, в мене щось там болить, що я втомила, що я там не хочу зараз їхати, а, а з іншого боку і не виходить. Ну, коротше, ти про психолога сказав, це дуже класна історія. А, у мене багато знайомих, які просто ну, ні в яку не йдуть до психолога. Чому? В чому у вас. Ну, може, ти знаєш? Ти ж також не одразу пішов. Ні. Чому у вас ступор? Чому ви боїтесь? Не хочете. Я, я почала ходити вже я в другий я раз, раз за життя. Я тобі скажу, я не боявся, просто я не знав, що є такі кейси, можна так працювати. Я не знав, коли я узнав, що так можна працювати, я жалкував, що я не пішов раніше. Чому інші люди не хочуть? Ну, бо корона амбіції. Вони вважають, що у них немає проблеми. Вони від них відвертаються і не хочуть з ними рахуватися. Вони рахують, що вони їх самі витримають, Якщо він собі стримав, не заплакав, десь глибоко запакував. Що все, він вирішив, він красавчик. Але ж є ментальне здоров'я, є, є наше ставлення, що ми носимо, є психосоматика, яка впливає це все. І потім є наслідки, на жаль. Потім людина буде жалкувати. Але ж вона це все не, з несвідомості. А з яким запитом ти піш, пішов до психолога? Е, в мене командир був, Літвій Віталій Сергійович. Він дуже розумна людина, вундеркінда. Я в порівнянні з ним себе відчував, знаєте, Мому Герасимом. І я казав, як з такою людиною. Він я його дуже поважаю. Все, як, типа, е, з ним комунікувати, як правильно формувати свої думки. Ладно, шуткую, хотів пошуткувати, не вийшло. А Вона... я так серйозно думаю, чи зараз я кажу: дивись, спортсмени військово зібрали. Стоп ні, насправді як покращити відносини з дружиною. У мене там є хлопець, дитина. Як з ним налагодити відносини, як його розуміти, як ставитись. Як я головний сержант, і в мене є підлегли, як їх правильно розуміти, як до них ставитись. Є командири, кажу, от я хочу там бути тим і тим, як мені правильно спілкуватися, з тим і з тим От Він неприємний, а мені треба з ним працювати і виходить. Але я втикаюсь, в бар'єр чи що, давайте пропрацюємо ці питання. І все. І потім починаємо висняти, що, чому. І я вже на, на людину дивлюся. Під іншим кутом і мені вже просто з ним спілкуватись. Пам'ятаєш ті часи, коли АТО, ОС, ну, АТО, АТО. Давай, не ООС, АТО. Коли приходили наші хлопці до дівчат а... і казали: Ой, Боже, до психологині. кажуть, ой, Боже, вона сама вже сидить, плаче і не може заспокоїти. Ну, Зараз. Зараз. Зараз нічого не можу сказати. Зараз зовсім інший формат, інші запити. Е... Є проблеми у людей, і зараз психологічна допомога, психологічні інструменти стали дуже важливими в нашому буденності. Тому ну, це дуже важливе питання і дуже важлива спеціалізація. Різні запити від паніки, тому що я боюсь загинути, а навіть більше не загинути, а втратити кінцівку і як цим жити. О, типу людина хоче воювати, але вона боїться. І як їй панувати свій страх, хто їй там пояснює. І психолог є, так, да, у нас багато апутацій, все. І вони на своєму прикладі показують, що ну, можна жити все добре. Тобто, ну от так от. Ми з тобою дуже гарно поговорили до перерви про психологічну допомогу. І, взагалі, про те, о, ти як топ-менеджер армії, чим займаєшся? От, давай зараз про це поговоримо, а потім згадаємо АТО. Ось, ну і все це. Дивись, існує така думка про те, що ще з АТО, з часів АТО, що є топ-менеджмент, який сидить десь в Києві, отак в комфортній студії, і не відчуває, що відбувається на фронті, що відбувається у солдата, у звичайного солдата, який от вчора був мобілізований, пройшов навчання і зараз десь там вже в важкій ситуації. Як насправді відбувається робота топ-менеджмента на твоєму досвіді? Надя, дивись, буду розказувати суб'єктивно за свій досвід, але життя різне, обставини різні, і все буває. Є місце, як ти кажеш, сидить в теплому офісі, да, і нічого не робить. Ну, як робить щось, там робить роботу. А є, де топ-менеджер приходить на позицію на передову к піхотинцю і з ним там питає, друже, як справи? На моєму прикладі, я <кх> вчора повернувся з Чорнобиля, там є наша військова частина. Національна гвардія е, працював з сержантами за особовим складом. Е, до другої ночі я був на позиціях з хлопцями. Потім вночі там ще заїхав на позицію. Ми там поночували. Було таке, що головний сержант Національної гвардії Дмитро Володимирович Тимощук, е, командуючий Національної гвардії, Півненко Олександр, це топ-топ. Це... Е, заходили на позиції до пасанів. На лінії бойового зіткнення виїжджали з Азовом, з Редісом, приходили до парні, розмовляли, питали, як справи, дивилися обстановку і уходили. Тому ну, мене так. Мій командир, до речі, Сармат Ілюхін Артем Ігоріч, також під час боїв в Рубіжному він був командир БТГР. Це просто топ рівень. Да? На ньому велика відповідальність і керування всіх підрозділів. Він е при своїй посаді. Намагався заїхати до хлопців, підтримати їх, зрозуміти, які у них тут проблеми, що це, підказати і уїжджав. Так само його начальник штабу і Оскар це було дуже ризиковано, просто піп'яс. Якби ми його втратили, це би втратилось керування управлінням, ні факт, щоб воно було б, ну було би все добре, але може не так було б добре, як було. Тому що під його керівництвом, ну дуже фаховим, професійним ми не. Отримали таких великих втрат, які могли отримати. Стримували ворога, як могли. І дуже, у нас було в порівнянні 1 до 6 чи сьодьо. У нас була одна БТГ, проти нас було 7. Це, а якщо казати арти, то там було по порівнянню 1 до 25. Ну, якщо для цивільних, це на один 2 постріли, прилетає 25, щоб вони розуміли. Тому, ну ось так. Але я впевнений, що знайдуться військовослужбовці, у яких є інші досвід. Вони скажуть, що мій командир сидить, з підвалу не вилазить, сержант сидить, головний, не вилазить, взагалі, коротше, все не так. Є, всяке. є і погана, є і добре. Це наше життя, тому в мене є позитивний досвід. Може, я такий і сам, і сам притягую за таких людей. Е, у людей, ну, я не знаю, по яких там причинам, ну, є таке, є такому місію, це, ну, але щось робити. Ну. А як правильніше і чому ось таким, то, такому топ менеджменту армії небезпечно виїжджати? Тому що втрачається керівна голова управління, куди вона веде? Плюс психологічно, якщо людина така виходить зі строю. Особо... До речі, така ситуація була в 22-му році, в травні червні місяці, коли ми вели бої за Сєвере Донецьк, була дорога Бахмут бахмут лісичанськ і на неї вийшов противник. А до цього там тримали Чука, оборону. 22 22-й ти? Так, да, 22. й uh -huh. Тримали десантники і в посаді там. І по їхньому КСП прилетіла С-300 і вбила весь керівний склад від головного сержанта, командира батальйону, начальника штабу повністю. І люди, які на позиції, втратили ну, взагалі зв'язку керування, що робити. Виявляєте? я сиджу, мені дають якісь накази. Я щось розумію, в мене за спиною, А тут все. Ну, нема. Я не знаю, що буде, що як, де брати з... БК, де брати зброю, що робити. Все. І у людей. Ну... І тут класно, якщо є добрі сержанти підготовлені і командири там, роти, які беруть відповідальність. До речі, був такий випадок: е... була ротна група, командир роти загинув, офіцери також отримали поранення, і ротною атлетичною групою керував головний сержант роти. Вот. Так. Да. Тобто, ну, ну по-різному буває. Багато людей просто не розуміє. Іноді їм здається, що це зрада, зрадна. Зрозуміло, що по-різному буває. Це по-різному життя, наше бу... різноманітне. Ну буває і зрада, реальна, а а... Конечно. У нас є а є сорняки, І воно теж все є. Ми можемо сказати, що у нас на поляні ростуть одні квіти. Поруч з ними є і сорняки. Це ну, це наше життя такі обставини. Що робити? Маємо, що маємо. І це може і прекрасно. Це робить е, яке та ін нашого життя. Скажи, от зараз ти сидиш в студії, так. а днями ти типу, по в Києві так. на великій землі. Так. Днями будеш вже десь а, на роботі, на будь-якому відрядженні. По на своєму якомусь... напрямку. По своєму напрямку. Ти сумуєш от зараз цей момент вже по роботі, тому що ти поїдеш. Я сумую за Донбасом, за колективом, за роботою. Сумую, так. Блін, як каже дружина, іноді вона каже, блін, тобі за мною не цікаво, ти хочеш скоріше на службу до пасанів. Я кажу: та ні, маленька, все добре, але насправді так. Ну, я неодноразово чула і бачила, і відчувала від друзів своїх, що от вони просто кажуть: я вже хочу, я вже сумую. Ну, це є таке. Це що? Це залежність у е... гарному сенсі чи в поганому сенсі? Це психологічний збій. Дуже що класне люди... запитання, Надя. Дякую тебе за нього. Це, блін. Дуже класно, в точку, прям я ж присів, хоч і сиджу, але присів. Е, знаєш, це ж, дивись, на війні е, є такі речі, взагалі відсутній час, яка година. Просто є світла і темна пора року, ну дня, і взагалі відсутній вік. Тобі може бути 18, 30, 40, 50, але коли в одному підрозділі ви живете кожну секунду тут і зараз. І ці всі про про пространства. Да, Стираються. Просто є ти тут зараз, відносно ти в найкращій формі, як 40 років, 18-річний, там неважливо, яка котра година. І це таке. Е, твоя кожна секунда вона може обірватися, може продовжитися. І воно такі речі, от мені складно підібрати слова, але вони так закорбовуються всередині. М що ти це є спогадами, знаєте, знаєш, на на все життя. І ці моменти пережиття, коли не хватало води, коли вас обстрілювали, ви вели бой. Там бой був дві години. Для тебе це можливо було три хвилини, але потім кажеш, що це було дві години, там то і то. А для тебе це вже момент життя, який закарбувався в пам'яті. Він осів тебе, і це спогади. Спогади, коли ти щось проживав. Класні емоції, може не класні емоції, Це у когось може бути це тригер, але ж і воно робить такі віща, що тягне От, до цих емоцій, до цих обставин, коли ти знаєш, так йшов по життю, по краю, вийшов, переміг і такий а, клас Знаєш, відчув себе може сверхлюдиною, сверхможливостями. Але при тому ти був звичайно такою ж людиною. А в Києві цього на великій землі немає. Та ні, є чого нема. Ну не прям ти ходиш. Ну приземлений. Ну тут життя відносно мирне. Тебе ну, щось б'є, це такий відсоток. Да? Там постійно ти в адреналіні, в драйві, в движenie, в двіже, постійна якась задача. Ти розумієш, що твоя якась думка, твоя якась права, зараз від тебе залежить. Ми звільнимо нашу землю, да там, і потім на діпстей, в карті, в новинах кажуть. Сьогодні наші військові там звільнили кілометр землі, да? нашої української на світовій карті. геополітики Україна стала ну, трохи незалежністю. Чи навпаки відступили. І ти розумієш, що ти своїми діями, будучи простим там розвідником, солдатом, піхотинцем, артилерістам, вирішуєш ну, якісь важливі питання, такі людські. Ну і може, так, от, ну. Трохи навалив, так? Ні, ти дуже правильно говориш. Це чудово усвідомлюю, чудово знаю. Я ж ну повторюсь, з хлопцями сижу, а бачу, що вони фізично тут, а емоційно вони там. Вони постійно вони не відпускають. Я не знаю, наскільки це гарно чи погано. Зрозуміло, що треба піклуватися про про побратимів. Але да. ти зараз тут треба відключитись, наскільки це можливо. Мені здається, ти переходиш на інший свій розвиток, на ступінь вище. Знаєте, ми ж знаємо наскільки ми можемо людина да свої спроможності, наскільки ми там досліджені. Що ми можемо, як на себе впливати, І, можливо, це один із наступних етапів, який треба далі, далі, далі розвивати, щоб людина знала, що вона, хто вона, скільки може, що може. Там, ну, один, я думаю, шляхів еволюції, як зараз діти. Да? Е, я дивлюся, який я була дити, дитина, і да, які зараз діти. І еволюція йде. Да? А на це все впливає, там, наша діджиталізація, е, спроможність да, швидко пересуватись, бути в одній точці світу спілкуватися. Тому я думаю, це такий, знаєш, один із інструментів, як перейти на інший рівень. А ти уявляєш себе поза армією? Так. Да. З ага. ящиком віна у себе на... за селом, де вирощую маліна, і трошки завжди п'яненький. <гум> Яке вино? <гум> Біле. <гум> Сухе. Сосолодке. <гум> <гум> а, окей. Непоганий вибір. Ну, реально, тобто ти уявляєш, що Ні. ти не будеш воювати? Воювати до кінця, Тільки ну, є здоров'я і можливості. Ми дуже часто чуємо історії, ну, навіть як ти тільки що привів, що на одну нашу гармату 25 так. їх. і таких прикладів просто ну, величезна кількість. Що це таке, як ми досягаємо такого величезного успіху, коли ми можемо піти проти 25-1 на 25? Це наш професіоналізм, це наші знання, досвід, вони недостатньо розвинуті. Чи що це е, надя? Це сукупність факторів. Від починаю професіоналізму і закінчую характером. Якщо можна, це порівняє з футбольними командами, да. може бути топ команда Манчестер-Сіті, і якась проти неї середня команда там, ну там зараз немає там Le -Le да, там, чи якісь Вердер. І Манчестер Сіті ну, має більше такі професійні якісь. Але буває таке, що середні команди переігрують, да, як там Динамо Київ колись, топ команди. За що чого вони робили? Хоча і ті, і ті професійні, але в тих більше ресурсів, база лучше все. Тут вступає вже характер і оцінка ситуації, як, як команда чи людина в тій чи інших обставинах, які склались, найкраще використали ці обставини для себе. От і все. Але це ж вирішується, розумієш? В футболі там є 90 хвилин, да, і там можна плюс-мінус зратися. А тут є, одруга, грубо говоря, Противник планує щось на другу годину ночі, ти плануєш на другу годину ночі. Він знаходиться на одній тактичній місцевості, ти знаходишся на іншій тактичній місцевості. Ви одночасно щось плануєте, якусь задачу, яка буде проходити на спільній місцевості. І ви виходите, і в залежності, хто, в кого буде професійніше, хто буде мотивованіше, у кого буде кращий характер, і плюс в кінці використає, як я там вище казав, це військові всі забувають постійно. ПТСР. Це, е, обставини, які в тебе є, то і переможе. У нас була така група Ройса виходила під Бахмутом е, на штурм на розвідку, і вони в шістьох знищували до двох відділення, до 19, 19 чоловік вагнеров. Вагнер вони були професійні, вони були мотивовані, заряжені. Але наші хлопці були більш професійніші, вони були заряджені, мотивовані. Плюс вони використали ці обставини краще, аніж противник. Противника була, може, десь краще він був в обороні, але він розслабився, десь спостерігав, десь корив. Хлопці використалися, підклавсь незамітно, влетіла в окоп, простріляли, і почали свій успіх нарощувати. 4 проти 19. Як наші ССОшні групи, як у нас був приклад група розвідників, 50, якої забув бригади в Волонграді. вони вдвох е заставили гнати, е втікати, десь до десятка, також. Е Штурмовиків Російської Федерації правильно використали обставини, характер, мотивація ну це сукупність факторів. І ми ж зараз говоримо не завжди про професійних військових, які так. служили давно, а про мобілізованих, яких і... навчили от нещодавно. Слухай, от нещодавний приклад: Зазова чи де? Де бій? Хтось там, сусід зліва виступив, сусід справа. Там одна позиція залишилась в оточенні. А вони воюють і воюють, воюють і воюють. Друга доба. А там просто були чоловіки там, 55. Плюс. І їм кажуть, а що ви не вступили? Та, по-перше, нам далеко йти було, ми не хотіли. А по-друге, що ми повинні тікати? У нас були патрони, все, ми воювали. І все. Просто людини, ще раз кажу, в цих обставинах використали. У них не була професійна там, підготовка, от як я казав вище. але вони були мотивовані, був характер. І вони використали свої обставини найкраще ніж противник. Оце є військове мистецтво, коли використовувати кращі обставини, які є, краще ніж противник. А, давай повернемось в АТО. Саме в АТО, тому що я, от, я слухала Мені здається, що це було років 100 тому. Скажи, угу. але а в мене таки ще в голові так от якось не складається ця картинка. Я пам'ятаю, коли я приїжджала в Слав'янськ. А коли його звільнили через декілька місяців, але ще місто. Ну ти пам'ятаєш, воно да. таке палало. Воно ще таке було важке, важке да. Люди були важкі славкурор. Цей да. був є військовою базою. Да. Потім я приїжджаю, от коли вже повномасштабне вторгнення, знову Слов'янськ. І все нагадує, ну не так, але тим не менш нагадує, знову побомблений. Знову ці будиночки історичні вони були красиві, відремонтували, знову стали ніякі. Той слав вже теж не такий слав де ліку, лікують людей на кріслах, колісних. з О, так. і все це в голові. Ну просто якийсь тожах. Але е... Часто ми чуємо, і говоримо, що так, ця війна, вона велика, страшна, жахлива, ракети, нові технології, дрони. Але ж тоді, коли ви починали воювати в 14-15, воно ж по-своєму було жахливо, складно, страшно. Ну, зараз, набудь, на зроблю хейт, але не так було. Ти знаєш, як порівнювати бокс? Легкий і тяжкий? В якому боксі можна носити багато ударів, да, і противник там. Переможець враховується завдяки точності ударів. В тяжкому боксі один удар може вирішити переможця. Рахуючи в 2014 році, ми були знаєш, в такому легкій вазі. Противник був, ми були якісь обмеження там, по використанню артилерії, авіації, е, ракет, е, такої кількості людей, да, там не було таких масованих е, атак, як штурм за штурмом, да, от як зараз там. Е, на протязі тижня да, йдуть постійно штурми з перервою 15 хвилин. Тоді такого не було. Е, тому... Але було. аеропорт. Це ну, аеропорт... була промка, ну, на якій ти провів згод... багато часу. Ні, я не був на промці. А ти, на... а ти про Промку говорив, коли ж отой колектив, я за ним сумую, і ти якраз до цього говорив про промку. Е, тому а... в Рубіжному там була. Інша позиція, молод. Там хлопці вели бої, але я в чотирнадцятому-п'ятнадцятому був в Красногорівка, Марінка. Красногорівка, Марінка. Ну гаразд, а все рівно неприємні так. місця. Е, ну де, давай так. Да, була позиція Орел, допустим, така Авдіївкою, якою були бої. Були бої е, в Красногорівці, 15-й е, 15 рік е, літо, коли сепаратисти пратісти почали наступи. Там три доби, 28-ма бригада відбувала штурм. Потім був наш контрнаступ. Але це все не порівняти так. Так, да, на той час, дивись, некоректно казати, якби я зараз попав би в 2014 рік, я би сказав, та тут Ізі. А якби я з 14-го зразу попав в 22 друга, я сказав би, ого, ну, це... а на той момент, що ти сприймав? На той момент. На той момент, знаєш, я скажу так: ніхто не думав, що буде така війна, як от, Друга світова. Ні, ну я розумію. От той момент, коли ти воював під Авдіївкою, наприклад, да, на Орлі. Я не був там. Там трохи перепливли. То я кажу за 72-го бригаду, я був в Добробаті. А, окей. Там просто така була гаряція. Там були окей, окей. гарячі штурми, цю позицію тримали, і за нею були такі бої. Мені просто цікаво, я пам'ятаю, то те, що я пам'ятаю, як волонтер, я приїжджаю на Слав'янськ. Слав'янськ, Славкуро, це військова база, все тремтить. БТРи танчики катаються, все якось ну як фільмі. і дуже багато людей, у яких запитів було військових. Ну просто тьма, і я бачу деякого у когось вже, ну так налаштування, там таке повноцінне, серйозно. Вони готові до всього. Деякі я бачу якісь то розгублені, втомлені, і я розумію, що вони не готувались і до тої війни, яка була, і до того умовного АТО. Ну, тоді у нас була мобілізація більш визначена, але ж вона визначалася інтенсивністю бойових дій. Не можна порівнювати інтенсивність бойових дій тоді і зараз. Це були якісь сутетивні моменти обставинами, да, там, аеропорт. Він був 242 дня, і, чи плюс-мінус можу помилятися, але він був в якійсь окремій локації. Зараз ця динамічність по всій, от у нас 1200 чи 1700 кілометрів фронту. І на, на, на всій цій ділянці динамічна активність. У нас в аеропорту була війна, там десь кілометрів 10 15, плюс-мінус вже була відносна була позиційна війна. Там плюс-мінус десь там, <кхух> 에, війна, 에, і вона була із-за того, що позиції наші сепаратистів були близько, да, вона була динамічна. Трохи далі, далі воно було відносно спокійно. Плюс у нас не було такого, знаєш, Друга лінія, були спокійні тили да, в Києві. Ти приїхав в Київ, тут спокійне життя, все. Тоді ти їздив, як е, знаєш, в твоїй країні якийсь ремонт, щось відбувається, якийсь ганомний, треба туди поїхати, навести порядок. І тоді. Ремонт. Навіть в Донецькій області, всю Донецьку область, а то не Ну, На початку, так, 14 15 рік. Але вже в 16, 17, 18 році. Констаха, вже були мирні міста, тут там були кафе, все було круто. Там відпочивали люди. Як. Все строїлось не відчувалася війна. Ти розумієш, що тут десь драка, як знаєш, в домі, во дворі. А в місті, в цілому, все добре. Так і було. А зараз драка у всьому місті. Ну, це я так можу порівняти, знаєш, для себе. Тому, ну. Не можу порівнювати. Знаєш, тут одна. Ну, я не, не порівнювати. Мені кожна цікаві, знаєш, емоції. Тоді було одна, зараз інше. Дивись, цікаві емоції, цікавий досвід, але я себе не пам'ятаю вже тоді таким. Ну, ну, як є. Да, я зрів, зрів, як правильно буде правильно забув слово. Це вже я зараз ну, розумію, що я прийшов до своєї там свідомості, починаю, перехожу на інший рівень. Тоді. Ну не було такого, що там е, точки устріляють, е, кінжали, ракеті. Операційно пролітала, пам'ятаю, були такі моменти. але так, не було, авіація, Так авіація, що буде каби працювати. Ну не було. Там, може, один там, літак, два там, наш, і то переважно наш. Тоді ж Росія не була так, таким відкритим ворогом. Вона все це робила гібридно, нетрадиційними методами війни через е, сепаратистів, да? через людей, яких е, зуміла. Захватити їх розум і свідомість. І вона через них це робила. А тут вже зараз ми зістохнули. Знаєш, як зло було під маскою, вовк був під маскою овси. А зараз цей вовк, да, там, шакал, зняв маску і показав своє страхіття, що він хоче крові вбивати. А тоді, типу, ну, такий був, знаєш, добренькі, типу, а може домовитися, нас нема, а давайте так. А тут все. Um, у нас хвилина до завершення ефіру. Кого б ти хотів згадати? Я розумію, що, ну, на превеликий жаль, достатня кількість загинувших, і хочеться про всіх говорити, але може про когось відокремити. Ну, у нас в підрозділі було багато втрат: 10-11 наших пасанів. всіх всі хочу згадати, але знаєте, так дуже в серці це воха. Це Ющенко Олександр Михайлович, він був головний сержант харті бригади, він був на сержантному батальйоні. Також хлопці Зазово, з Азову, з якими ми пересікалися і познайомилися в 19 році на Солодарській дозі, це Метро і Пістон. Ну, а так, я тобі скажу, знаєш, всі хлопці, що загинули, я про них кожен день згадую. Там Брагу згадав сьогодні, там к 2 згадав. Там от нещодавно загинув молодий хлопчина, 19 років, 20 вітень зі взводу. Я от зараз кожен день був п'ятницю на похованні з ними в домках, згадую наші розмови, як ми познайомились. Воху, взагалі, там в фотографіях ну дуже така потужна людина була. Брага Андрюха, К2. Парень там приїхав з Польщі, був бізнесмен, все мав. Котеш, дом, все поляк, але загинув. А така була класна особистість, весела, розумна, ініціативна, хотів воювати, але, але так от. Валерчика. Всіх згадую. Всіх згадую. Просто час від часу, знаєш, воно щось нагадує, і я конкретно про, того, про ту особистість. Кожен ранок у 9 годині, хвилина мовчання, пам'яті по загиблим. Так що, якщо ви в Києві в заторі, не в заторі, будь-де, зупиняйтеся, просто приділіть хвилинку тим людям, за як... завдяки яким ми їдемо на роботу кожен день. Це повага і традиція. Я... Ми завершили на сумній ноті, але на дуже важливій. А, але зараз я впевнена, ти посміхнешся. Ось що? це надя. Ти ж посміхаєшся. Я тобі Бачиш. мені приємно було. Великий навзаєм. Я бажаю тобі всім успіху. Вони проговорили, що ти всі свої виконуєш завдання ще з протезом, але у нас так багато всього. Це на другий ефір. Лісяра про Лісяра. Головний сержант Північного Київського територіального управління Національної гвардії України герой України Ілля живить був напроти мене. Був з вами був проект вас шоу. Наступний четвер почуємося.